вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про запровадження електронних лікарняних листків в Україні і, зокрема, в Закарпатті, з директором Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації Анатолієм Пшеничним. Вітаю! Доброго дня! Що ж, коли запрацює система електронних лікарняних в Україні? З 1 липня 2021 року, в тестопромовому режимі почало функціонувати видача електронних лікарняних листків. Чому в тестовому режимі? Тому що на сьогодні рівноцінне або різнозначне електронний і паперовий варіант. Тобто це не відразу перехід. Це, по-перше, це би виникало би дуже багато запитань і моментів як від лікарів, так і від пацієнтів, так і від роботодавців. Що з ними робити, з тими електронними? Поки єдиним механізмом не запрацюємо ми всі. Так, це і роботодавець, це і Міністерство охорони здоров'я в лікувальні профілактичні заклади, це і пенсійний фонд, як має, куди йти і так далі. Тому на сьогодні це фактично рівнозначне, але ще ми бачимо, що все ж таки попит має паперовий варіант лікарняного листка. Тому, але з 1 вересня анонсування є в 100% у повному обсязі використання лікарняних. Як це працює? Який алгоритм дії електронного лікарняного? Пацієнт звертається до будь-якого лікаря, до будь-якого лікувального закладу, який веде господарську діяльність в сфері, скажімо так, медицини, має ліцензію на це. При звертанні пацієнта лікар оцінює його об'єктивний стан, анамнез захворювання, інструментальні і лабораторні методи дослідження. У випадку визнання його тимчасовою непрацездатністю, тобто потребує людина відкриття лікарняного листочка, лікар, в залежності від діагнозу патологічного стану, вирішує, на який термін відкривати лікарняний листочок, але там на 3, чи на 5, чи на 7 днів і так далі. Після обстеження це все ведеться, якщо ми говоримо за електронне, в електронній системі охорони здоров'я відкривається, створюється епізод, шифрується там по діагнозах, описуються і скарги, інструментальні, лабораторні, все дотягується до цього пацієнта. І функція такий девайс, якої не було донедавна, відкриття або створення лікарняного листка, де зазначається кожен пацієнт в електронній системі охорони здоров'я зареєстрований за допомогою телефона. Тобто, коли реєструвалися всі пацієнти до сімейного лікаря чи має мати номер, мобільний номер телефону, з якому приходило підтвердження, щодо його успішно зареєстровано. Так же саме і тут. При створенні відкриття електронного лікарняного листка пацієнту приходить код в вигляді набору цифр, так як і на консультацію, так як на госпіталізацію. Тобто це зручно і не потребує, скажімо так, таких от бюрократичних моментів щодо завіряння лікарняного листка 3-4-5 з печатками, шукати там когось. Тобто ці моменти опущені. К пацієнту приходить повідомлення на номер телефона, і з цим повідомленням номера телефона при закритті вже лікарняного отримання лікарняного листка вже закриває лікар лікарняний листочок, пацієнт отримує повідомлення з набором тим цифр, приходить, фактично вертається на роботу, і буде така, скажімо так, уніфікований конгломерат. Це і пенсійний фонд, і Міністерство цифрової політики, і Міністерство охорони здоров'я. Тобто це буде єдиний зчитувальний, фактично при введенні цього кода відкривається повна інформація роботодавця або роботодавця, або вже хто виплачує лікарняний там пенсійний фонд або фонд соціального страхування, і буде бачити по цьому унікальному набору цифр повну інформацію про лікарняний листочок, з якого, по який заклад, який лікар, і всю інформацію, яка зараз міститься в паперовому варіанті. Чи буде створена якась єдина база даних, доступна для всіх учасників процесу? Так,
я впевнений, що це має бути одина, єдина така фактично база. І ці всі, скажімо так, стейкхолдери, яких я назвав вище, мають мати рівний доступ. Чому? Тому що одні забезпечують видачу, одні забезпечують роботодавець контроль, ну якби коли повернувся, і треті забезпечують виплату, оплату цих лікарняних листочків. Тобто, так же саме, як і були фактично сумніви до додатку дії, да, щодо паспортів, чи треба, чи не треба, права і так далі. Але ми бачимо, що це працює, і це класно працює, особливо користується тим молодь. Це зручно, носити за собою паперові документи. Ну, тому я впевнений, що це буде мати свої результати, свій попит. В принципі, це зручно. А які ще переваги можете назвати? Ми розуміємо, що ми не повернемося вже ніколи до тих, до тої паперевої скрупульозної роботи, яка була раніше. Звітність, введення якихось, треба подати таку інформацію зараз реальна. Якщо воно буде все добре працювати, електронна система охорони здоров'я, це і зручно. Це можна про пацієнта, якщо я лікуючий лікар, про пацієнта подивитися весь анамнез, тобто від його моменту звернення, за чим він звертався, за якою допомогою, якою лікування він отримував, що йому вводили, на що він має алергії. Подеколи пацієнти можуть і не пам'ятати, на який препарат у нього була алергія. Коли йому видавалися лікарняні листочки, це вже ми не обманемо. Бо зараз, наприклад, є пацієнти, які, закривши лікарняний листочок по одній хворобі, йдуть до лікаря і відкривають лікарняний листочок по другій патології. І кажуть лікарю, що я в перший раз хворий. Ну, тому тут уже не пройде цей варіант. Про пацієнта можна буде бачити все. Ну, все в плані його звернення за медичною допомогою. Я рахую, що це простіше, але все рівно має бути більш такий, щоб не було зловживань з боку лікарів-пацієнтів щодо там недотримання терміну лікування чи перебільшення, скажімо так, сроки. Але я думаю, що це буде нормативно, скажімо так, урегульовано, і це буде чітко з цим працювати. Чи потребують лікарі спеціального навчання? Є електронна система охорони здоров'я. Це є центральна база офісу, ну, такий базисний, да, про всі, скажімо так, медичні дані пацієнтів. Але за допомогою до цього електронної системи охорони здоров'я кожен лікувальний заклад входить за допомогою МІСА. МІС – це медична інформаційна система. Це є новий, ну, тож все ж таки новий, тобто вимоги були від Національної служби здоров'я для контрактування закладу. Заклад має бути комп'ютеризований, автономний і мати МІС, тобто медичну інформаційну систему, де ввести всю записи медичні. У кожного закладу цей МІС свій окремий. Їх є, наприклад, там 20, скажімо, місів, які сертифіковані в Міністерстві охорони здоров'я, тобто дозволені з набором, тобто ми маємо розуміти, що кожен цей міс має містити обов'язково там, наприклад, по стаціонару всю інформацію, по поліклініці, по лабораторії, по діагностиці, по рентгену, по інших всіх цих. Тобто має містити такий, як телефон, можна сказати. Да? Тобто суть позвонити, чи ти маєш мати всі додатки, ну, і так же саме і тут. Але ми входимо через МІС, ми входимо до цієї електронної електронної системи охорони здоров'я. У кожного вона різна. Тому трошки вона візуально, у кожного МІС своя відрізняється. У кого більше набрато якихось функцій, у когось менше. Але принцип один і той же самий. Тобто ми за допомогою МІС входимо або відправляємо, отримуємо дані з електронної системи охорони здоров'я. Чи є наразі труднощі у Закарпатті, ну, до прикладу, з інтернетом, впровадження системи? Якщо я зараз скажу, що у нас немає труднощів інтернету, то це буде неправда. Зрозуміло, що є. У нас є населення, ми знаходимося в гірський регіон, гірська місцевість. Ми розуміємо, що у нас деякі, навіть є населені пункти, де зв'язок, скажімо так, ловить в одній точці. І це, зокрема, в населених пунктах гірських. Але коли центри первинної медико-санітарної допомоги створилися, у них теж сама була та вимога. Має бути підключений до інтернету. Тому багато керівників, я це знаю особисто, величезних зусиль для того, щоб забезпечити заклад охорони здоров'я, тобто амбулаторію чи ФАП наявністю зв'язку з інтернетом. Да, це були спочатку чи модемні. Зараз я знаю, що є програми президента щодо забезпечення оптоволоконною системою передачі інтернет по всіх
сільських населень. Тобто сподіваємося, що в Раховському районі чи десь в Міжільському районі не менше буде, скажімо так, літати інформація по передачі. Так, вона зараз трошки хотілося би краще, але порівнюючи з тим, що взагалі ми не мали її, то це прогрес. Цифровізація електронних послуг у медичній сфері іде повним ходом. Вже використовуються електронні направлення, використовуються електронні рецепти. Зараз запровадять найближчим часом вже електронні лікарняні листки. Що далі? Це більш скоріше все питання до Міністерства цифрової політики, до трансформації, до айтішників. Сьогодні казати, що завтра придумають, то важко казати. Але те, що ми бачимо еволюцію, починаючи із слухавок, в одну слухаємо, другому говоримо, потім кнопкові телефони, потім смартфони і так далі. Розумні, зараз все абсолютно на цьому побудовано. Розумна хата, включаємо кондиціонер без нас, машину заводимо і так далі. І зараз, наприклад, по лікувальному закладу абсолютно можна відцифрувати так, що автоматично кол-центри, коли запрошують пацієнтів, наприклад, там до якогось кабінету, чи, наприклад, автоматичне регулювання, це вже типу, якби робота від провізорів, повідомляє керівника про закінчення того чи іншого виду, наприклад, медикаментів, що необхідно, наприклад, замовити. Потребує, наприклад, навіть система спостереження, моніторингу за пацієнтами, коли нам повідомляють про зниження тиску, пульсу. Тобто ми рухаємося вперед. І зараз реально новітня техніка, вона на 80-90% комп'ютеризована. І людський фактор менший вже в частині, чим, наприклад, було 20 років назад. Але все ж таки не можучи до кінця зробити, щоб все було комп'ютеризовано. Тому людина буде важлива, лікар буде важливий, якщо ще розумний лікар, то, я думаю, все буде добре. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.